16 вересня до чергової частини Слов'янського міськвідділу міліції звернулася молода жінка, яка стала жертвою вуличного грабіжника. Своєчасне звернення потерпілої дало змогу правоохоронцям у лічені хвилини виявити та затримати злочинця. Ним виявився 30-річний місцевий мешканець, раніше засуджений за незаконний обіг наркотиків. Задержанный, проходя по улице Карла Маркса возле дома 31, заметил потерпевшую, в руках у которой находился мобильный телефон. Решив похитить принадлежащий телефон, он путем рывка с применением насилия, неопасного для жизни и здоровья, вырвал его и скрылся в неизвестном направлении. За три дні потому патрульні затримали ще одного грабіжника. Просто на вулиці чоловік зірвав з шиї жінки золотий ланцюжок. Кримінальні нахили обох нападників правоохоронці оцінили гідно. По даним фактам, слідственним відділом возбуждені уголовні діла по статті 186 частини 2 Уголовного кодексу України. Грабеж, то есть открытое похищение чужого имущества, соединенное с применением насилия, неопасного для жизни или здоровья потерпевшей. Санкция статьи предусматривает наказание в виде лишения свободы от 4 до 6 лет. До речі, з початку року в Слов'янську та районі було скоєно 62 вуличних пограбування. До кримінальної відповідальності притягли понад 20 осіб.